Висловлюємо вдячність партнерам. Ексклюзивний партнер – Волинська фондова компанія. Сприяння номінації «Подвиг року». Магазин «Майстерня Ваш ювелір». Офіційні партнери. Магазин чоловічого одягу «Даніель Різотто». Грузинська пекарня «Сулі Гулі». Сучасний центр краси та здоров'я «Б'юті Арт». Житловий комплекс «Британія Холл». Ресторан-кондитерська «Круаш». Подарункові партнери. Бутік натуральної косметики «Органіка». Сімейний салон краси «Бамбук». MC Finti by Наталка Слюсаревська. Студія цифрових рішень IT3. Спеціальні партнери. Житловий комплекс «Яровиця». Салон-магазин меблі та дизайн. Центр іноземних мов «Мандарин». Магазин «Сирне Королівство». Кафе «Маніфіко». Кав'ярня «Шарлотка». Модельний партнер. Дитяче модельне агентство «Baby Fashion». Фешн-партнер. Модельне агентство «MZM Models». Фотопартнери. Вадим Павлосюк. Ірина Дяченко. Дизайн-студія «The Room». Декор-партнер. Студія «Любімка». Інформаційні партнери. Реклама в ліфтах «Волинь Термінал Сервіс». «Захід Софт Сервіс». «Глорія Імпекс». Лавочка-рекламочка. Волинська регіональна дирекція Національної телекомпанії України. Інформаційне агентство «Волинські новини». Інтернет-портал «ВІП». Ділове інтернет-видання «Конкурент». Волинське незалежне інтернет-видання «Волинська правда». Інтернет-видання «Відомості». Інтернет-видання «Район Луцьк». Інтернет-видання «Таблоїд Волині». Газети «Сім'я і дім», Луцька районна громадсько-політична газета «Слава праці», журнал «People.ua» «Байна Солода», Радіо «Люкс ФМ», Ретро ФМ, Авторадіо, Перець ФМ, ФМ Галичина, Наше Радіо, Радіо 24, Шансон ФМ, Радіо П'ятниця, Діджей ФМ 96.8.